нічого. Таке теж трапляється. Для цього у нас є ось такий пінцет. Якщо ви пів картини вже зіпсували, то нічого ви ще не зіпсували. Да. Час збирати каміння, час розкидати каміння. Да, таким чином я спсую всю клейку основу якось щойно так. Який щойно так раділа. Збирати треба дуже обережно, щоб легесенько. Йой. Легесенько це все познімати. Добре, що цей колір так вирізняється. Бо що б я робила? Якби він, ну, був відтінком, наприклад, якось тут відтінки такого сонячного жовтого. Пінцет дуже зручний, друзі. Це справжня корисна річ. Звичайним пінцетом для брів я б таке не зробила. Ну що, у нас буде ще й такий стрім розбирання. Розпрягайте, хлопці, коні. Розбирайте, дівчата, з траси назад. У мене зараз в голові ця пісня лунає. Я вже якось вам казала, що маю таку особливість набуту такого. Не було. Куди поділа? Кудись полетіла в трасу вже. Прослуховую по пам'яті музику. Коли мені там щось подобається, я десь в дорозі і не маю доступу до не маю взагалі можливості послухати музику, яку мені зараз хочеться послухати, я її слухаю по пам'яті. Такі в мене розваги, друзі. І розваги. Як гадаєте, включати цей час на розбирання до загального заліку по збиранню картини? Загалом, то при будь-якій картині може бути така важа. Я можу бути такою неважною, я маю на увазі. Кудись перелетіло, ще й так гарно втулилося. Добре. По одній. Не хоче. Трошечки є статичного статичне електричество, статична електрика. Ще ж я їх так гарно придавлювала, щоб воно кріпилося чудово.